На табло рахунок 44-43. Змагаються фехтувальники з України та Італії. Наші перемагають, та для впевненості перемоги бракує бодай одне очко. І тут останні секунди і останній укол. Максим Магула, закарпатець, який змагався за чоловічу збірну України, розповідає, емоції переповнювали. Їх підтримували, там кричали постійно за них. Там з трибун звучало фу, коли ми наносили уколи. Це було так трошки задавляче. Він закінчував зустріч, і якраз коли рахунок 44-43, ми виігруємо. І тут Андрій наносить укол, і звучить гімн України. Якраз дівчат нагороджували золото, вони взяли на саблі. І їх нагороджують, Андрій наносить послідній укол, і тут цей кипіш, все, і ми перемагаємо під гімн України. А ось цей самий момент нагородження українських фехтувальниць на візках, про який розповідає Макс. У чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який відбувся днями в Італії, український гімн звучав неодноразово. Наші спортсмени вибороли одну золоту та три бронзові медалі. У складі збірної фехтування на візках серед жінок була Надія Дьолох. Радіє командному золоту та розповідає про бронзу, яку отримала за особисті змагання. Трохи мені не вистачило, я зустрілася з українкою, програла її, ну і відповідно, але я тішуся за те, що привезли в Україну все ж таки золото і бронзу, тобто лунав гімн України і немає більшого щастя насправді. А зустрічали переможців фехтувальників із Закарпаття квітами, обіймами та щирими словами подяки. Ще візьміть, забули. Вітя, давайте. Варто додати, Максим Магула та Надія Дьолох вже не вперше демонструють високий рівень майстерності у фехтуванні. От, до прикладу, Надія минулого року стала чемпіонкою світу з фехтування на візках. Це вже такий за останніх 7-8 місяців третій масштабний захід. Був чемпіонат світу у листопаді, потім в червні чемпіонат Кубок світу і чемпіонат молодіжний вперше. В принципі, наші спортсмени підтверджують на протязі вже цих місяців досить стабільні результати і практично на всіх визначних таких змаганнях, які є одним із етапів підготовки до паралімпійських ігор. Чемпіонат Європи з паралімпійського фехтування проходив із 17 по 24 вересня в італійському місті Терні. І аж 4 медалі поповнили закарпатську колекцію тріумфів із фехтування. А не за горами чемпіонат України та світу. Тож бажаємо нашим спортсменам успіху.